Парламент Литви закликав розпочати повну міжнародну ізоляцію Росії. Песков заявив, що Росія не поступиться новими реаліями в виді нових територій і конституції. Литва закликає Євросоюз спільно створити правову базу для визнання держав державами-спонсорами тероризму та державами, які використовують терористичні засоби. Сейм Литви також пропонує більш уважно стежити за дотриманням санкцій. Сейм закликає своїх союзників докласти всіх зусиль для ініціювання всеохоплюючої міжнародної ізоляції РФ шляхом закриття та заборони інституцій, пов'язаних із російською державою, які можуть бути використані для поширення дезінформації та пропаганди або для подібних цілей у державах-членах, а також шляхом обмеження впливу Росії в інших сферах, зокрема економіку, фінанси, науку, культуру, спорт, туризм, соціальні мережі та інше, говориться в резолюції. Ну і зважаючи на ваші дипломатичні близькі відносини з Японією, несподіваний, незапланований візит японського прем'єра в Україну, чого нам чекати, чого раптом? Ну, я би не сказав, що дуже незапланований, дуже неочікуваний. Я би навіть радше сказав, що дуже логічний і дуже вчасний. Це другий за всю історію візит японського прем'єр-міністра в Україну. Перший ми робили в 2015 році з покійним прем'єром Абе. Тоді нинішній прем'єр Кішідо Фуміо працював міністром закордонних справ. І це не перший візит пана Кішіди в Україну. Я його двічі привозив як міністра закордонних справ до України. Так що він дуже добре знає, як кажуть, наш файл. І саме тому моя відповідь почалася з того, що це не дуже неочікуваний візит. Японський прем'єр – це останній із лідерів сімки. Трошки запізнився, але краще пізно, ніж ніколи. Сьогодні, до речі, в Японії вихідний, день рівнодення весняного, а японські найвищі посадові особи, вони можуть здійснювати через дуже такі обмеження внутрішні закордонні поїздки тільки коли в Японії немає роботи, отак от, скажімо так, вдома. Тому і вчасно, і дуже символічно, я би сказав, що в Києві Японія, а там на болотах щось інше. А наскільки Японія може бути, ну от ми кажемо про те, що відбулися там, Жозеп Борель каже, що історичне рішення про надання там 3 мільярдів зараз допомоги саме військової фактично, із них мільярд відразу йдуть на снаряди, ті, тобто мільйон снарядів до кінця року Європейський Союз буде постачати в Україну, Сполучені Штати, Байден оприлюднив новий пакет. Що з Японією? Чи Японія може перейти до прямих постачань, наприклад, зброї, боєприпасів для України? Ви знаєте, я би сказав так, що от саме це питання, так як ви його формулюєте, воно є надзвичайно, з точки зору внутрішніх японських нормативних актів, надзвичайно складне. Надзвичайно складне. Цьому є дуже багато причин, які зараз немає часу детально пояснювати, але скажу вам так відкрито, що з 2014 року я особисто з цього питання із тогочасним міністром закордонних справ, нині прем'єр-міністром, намагалися ми працювати. І Японія залишається нашим основним стратегічним партнером в тій частині світу. Японія є надзвичайно важливим партнером із точки зору того, що це азійський єдиний член сімки групи високорозвинених держав. І це основний союзник Сполучених Штатів Америки в регіоні. І саме з цієї точки зору треба розглядати і сьогоднішній візит, і ті можливості, які є в Японії. Японія надзвичайно потужна світова економіка, третя світова економіка. І саме з цієї точки зору треба виходити, розглядаючи питання про те, які можливості з підтримки для України у Японії існують. Те, що підтримка є і буде продовжуватись, і Японія є
одним із потужних голосів в концерті «Сімки», тут немає жодних сумнівів. Я би навіть глибше сказав. Ми очікуємо, от там, я не знаю, зброю, снаряди, що завгодно, зміцнення ЗСУ. Це надзвичайно важливо і це справедливо, що це для нас основне. Але одночасні практично візити китайського лідера до Москви і японського до Києва, вони означають щось набагато більше. Вони означають, що той світовий порядок, який 45-го року так більш-менш, незважаючи на численні локальні конфлікти, він тримався в певних рамках. Сьогодні, ну, скажімо так, цей вододіл того, що цей світопорядок, він нахилився, як ота Пізанська вежа, дуже сильно. Сьогодні є очевидним. І сьогодні вже, особливо після рішень останніх Міжнародного кримінального суду, не можна залишатися осторонь або сховатися кудись. Уже треба розуміти, що ти перебуваєш в тій турбулентній частині історії світової, де треба визначатися, чи ти на стороні зла, чи ти на стороні добра. І саме з цієї точки зору японський візит сьогодні в Київ є дуже потужним, дуже серйозним свідченням того, що ми маємо сили добра по всьому світі, в глобальному плані. І Японія – наш тут основний партнер в тій частині світу, яка на сьогодні є надзвичайно важливою, і там теж є політична турбулентність. В нас буквально дві хвилинки, та лишається. Я ще, Леся, ти мала питання. Я хотіла запитати про китайського лідера, який після зустрічі з Путіним має говорити з нашим президентом, напевно, не віч-навіч, а якось там телефонно, скайпом чи як. Що він може сказати Володимиру Зеленському? Ну, і це фактично те, я теж до цього питання додам, бо в мене було подібне теж питання, яке стосувалося Китаю. Наскільки взагалі можна, умовно кажучи, дружити з Західним світом і Японією і намагатися підтримувати добрі стосунки, там майбутні інвестиції сподіватися і так далі з Китаєм? Чи це, в принципі, не самообман? Мені здається, я частково відповів на це запитання у своїй попередній тираді. Якраз турбулентність нинішнього відтинку світової історії каже про те, що Китай, на жаль, ну, ми почуємо, що скаже китайський лідер, але сам факт того, що він вже провів багато годин з людиною, яка отримала ордер на арешт, говорить про те, що правила, встановлені після 45-го року у світі, для Китаю теж не діють. І саме з цього треба виходити. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.